Відтепер медпрепарати за програмою «Доступні ліки» можна купити тільки з електронним рецептом. Таке нововведення з липня діє в усіх областях України, окрім тих, де ведуться активні бойові дії. Відпускають доступні ліки за електронними рецептами і в тернопільських аптеках. Придбати ліки за такою програмою можна в тих аптеках, де є наліпки «Доступні ліки». В одну з таких аптек прийшла покупчиня Алла. Каже, хоче придбати медпрепарати для свого чоловіка. В нього цукровий діабет. Ліки беремо, інсулін. Рецепт лікар відправляє. Направлення і рецепт. Приходите в аптеку і берете. Скорше брали з доплатою, тепер без доплати. Фармацевт Сергій Березовський розповів, як отримати ліки за електронним рецептом. Найчастіше люди купують інсулін по електронному рецепту, зараз також антибіотики і цукровий діабет доступні. Щоб отримати електронний рецепт, їм треба звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар його виписує безкоштовно або з доплатою. Людина приходить з кодом до нас в аптеку, ми вносимо базу код, ми бачимо, що там виписано, і віддаємо людині або з доплатою, або безкоштовно. Державна програма «Доступні ліки» діяла з електронними рецептами від початку, але після повномасштабного вторгнення Росії дозволяли використовувати як електронні, так і паперові рецепти, розповіла директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання Наталія Марків. У 2022 році фактично держава для того, щоб забезпечити всіх пацієнтів, це таке ввела додатково ще й можливість отримання таких лікарських засобів і за паперовим рецептом. Але оскільки зараз на територіях, так, які не є окуповані, на яких не ведуться бойові дії або не велися бойові дії, все-таки рішенням уряду запроваджено, що відпуск таких лікарських засобів з 1 липня буде здійснюватися лише за електронним рецептом. Програма «Доступні ліки» в Україні запрацювала у 2019 році, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, на Тернопільщині ліки за цією програмою можна купити в 419 аптеках. Це є ряд препаратів, 254 препарати, які держава компенсує частково або повністю безоплатно отримує пацієнт. Це певні види захворювань, це серцево-судинні препарати при серцево-судинних захворюваннях, при бронхіальній астмі, при захворювання в верхніх дихальних шляхів, цукровому діабеті, наркотичні препарати, імуносупресанти. У серпні програма «Доступні ліки» поповниться новими препаратами, розповідає Наталія Марків. «Доступні ліки» двома міжнародними непатентованими назвами – це лікарські засоби для лікування в амбулаторних умовах паліативних хворих, для знеболення лікарських засобів, тобто це є морфін оральні форми, тобто це таблеточки, гранули, рідина для орального застосування, а також фентаніл трансдермальний пластир. Також, за словами Наталії Марків, восени до програми внесуть тест-смужки для вимірювання цукру в крові. Їх зможуть придбати люди з цукровим діабетом за рецептом лікаря, який визначатиме необхідну кількість для пацієнта на місяць. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.